причастку шов, що нічого не в голові. Я і кому. Три дні не їш, але весело дівесь. Та бо все нема коле, нема коле, роботи такої. Вони ще не погоніть нічого. А ти знаєш, і куди ви виходите? У суботу на роботу голова боліла. А в неділю на гуляння мама не закинула? Що ти кажеш, в мене натура. Бо коли, знаєте, і коли мама сварилася, і тато не пускав, але я все рівно випрошувалася, і на забаві було, ні одно не минуло. Та що на тих забавах робили? Та як що робили, та вони забавлялися. Отож ми сьогодні проведемо нашу черганівську забаву. Та нічого нам не вінь. А чого? Та нема наших чоловіків. Ні, казав, що Полічука збираються і зараз прийде. Ой, найду, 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 ой, найду.
Йдемо до клубу, співаємо. Йдемо з клубу, теж співаємо. А тепер цього нідя не чути. Тепер хіба лиш може одно радіо співати. Та так, бо тепер нема кому співати. Всі роз'їхалися на заробітки. Хто в ближнє заробіжжя, а хто взагалі далеко. Ну та й хто буде співати? О, і моя жінка захотіла багатися. Рішила їхати у світ гроші заробляти. От поїхали ми у світ за грошима. Хоч була у нас хата, була й машина. Та дружині в одно мало, зелених схотіла. Їх зелені шелесті і керувати вміло. І опинились ми удвох в Італії, звичайно. Заробили за 2 роки, нема у тім тайни. Та хоч повернулись ми удвох до рідного дому, та довелося жити мені в ньому самому. Жінка проміняла мене на дуляни. Завернула всі гроші і поїхала до мене. Ось їдуть жінки заробляти в Грецію, в Канаду. Чоловіки з господарку ледве дають раду. Бавлять діти, шиють, миють, сорочки латають. На весіллю один з другим гуцулки гуляють. А як жінка рішилася сама дома жити, то всі хочуть жінці чоловіка замінити. Та дров жінці не рубають і траву не косять, але хочуть допомагати то, що їх не просять. У нас один був поїхав на місяць у Штаті, а вернувся аж за 3 роки до рідної хати. Лишив доньку ще в колесі, застав, що ходила. Та і донька тата вздріла. Та їх завіщила. Чушка, кричить донька, біжить поза хату. Та який я тобі чушка, я твій рідний тато. Ви так знайшли пробивницю з присоткою, що воску зливав. Аж тоді донька тата рідного впізнав. А ще село донедавна стосі сміяло, що між братами кугутами через пса все стало. Старший брат Іван Кугут поїхав до Росії гарувати. А пса лишив на Юрка дозирати. Ну, а Юрко і собі тим часом управо подався на будову. Ну, а пес сраку забув птичу мову і спас траву коло буді ліпше за корову. Якби не ті поданиці, що з яблуні впали, то із пса були би лише вуха застали. Чи вам смішно, чи не смішно, але кортець знати. Коли то вже в Україні роботи шукати будуть англійці й ірландці? Коли в мене на городі поляк насапати, а гретині мені буде сорочечку прати, а чех буде громадити, а турок косити, а якийсь Альоша з Москви тещу обходить. От хотів би я, люди добрі, з вами разом до цього дожити. Дякую!
Катеринка і сама не їде, і мене не пускає. Але вчепилася якось серед ночі. Каже, хочу на курорт, у Ялту або Сочі. Боже милий, та я в тебе не наче рабиня. Знаю лише гній, город, корови та свині. Ну, воно то так, моя голубко, правди ніде, діти. Ну, але ти поїдеш, а хто буде корови доїти? Скажеш кумі Василині, живе через хату. А не будеш ти до неї мене ревнувати? Дуже. Якщо лиш трішечки буде, біда невелика. Усі грішні на цім світі, жінки і чоловіки. Ну, то говорила, їдь, нема суперечки. Тільки ти дивися, жінко, не скачи там в гречку. Хіба трішечки? Я тобі дам. А мій не такий. Ой, сварився чоловік зі мною, що взяв мене молодою. Що робити ніць не вмій, на друшляці муку сію. Печу хліб, він сирий, варю борщ, не такий. А в неділеньку за каву, шпурив мене аж під лаву. Я з-під лави вилазєю, замість кави борщу лєю. Він до мене з кулаками, чому кава з бураками? Ні зварити, ні спекти, мусив би все розвести. Ой, запізно, мій штрамач, був колись ти дитя плач. Та навіть чого? Та на вілках усьо напевно.
написано. Від люблячого чоловіка, від дорогих дітей, від вірних друзів і від добрих сусідів. Дорогої дружини. О, я дивлюся, що це в наших жінок є перстені. На правій, на лівій руці. Колись був один перстень на правій руці і на все життя. А тепер же це міна. Та я тобі скажу, що таке у жінки перстень на правій руці. Ну. Та це ж у неї є чоловік. Ну, а на лівій? А на лівій це у неї нема чоловік. Ну, а на правій лівій? А на правій і лівій це у неї є чоловік. Але це нічого не означає. Отако. Якби нам прожиті роки назад повернути, а усі біди негаразди від нас відвернути, став би собі тоді я мудрим, рано не женився, жив би собі як паня і нічим не журився. Полюбився з молодецю я в одну п'ятницю, а вона й мені заказала бринзи бербенецю. Та ми то твій бербенець напідзакотіли, коло тої бербенечки тиждень силюбили. А їх стало з бербенеці брензи сималеті, то зачела й вона мене з печі нагоніти. Бодай же ти, молодечко, яка мене стала, що ти мене старенько із тепла нагнала. Ой, бороті люди добрі, що мені робити? Мене мама заставила старого любити. А я свого дідусика щиною-щиною, до лавиці прив'язую, кропиву годую. А під ноги сиплю грати, щоб старий грівся, а вличайко підраскую, щоб червонівся. Бо я знаю, молоденька, що старому треба один камінь під голову, а другий під ребра. Ой, він дідусь зів без біду, та й води напився. Через тебе, старий діду, молодень топився. От туда йому й дорога. Ота. Бо я собі, слава Богу, що Богу дякую. Бо я... А не, шариш, ні? Бо я си люблю набувати. То тут, то там, то з цим, то з тим, то з ним, то з ним. І не жалую за тим, і не буду жалувати, бо си люблю набувати. Ой, подоб'ю, і жовте листя, і подоб'ю, подоб'ю. А нап'юся, і горівочки, до кого я люблю. Люблю й жити, люблю жити, люблю не вмирати. Люблю грошей позичити, та й не віддавати. Ой, дай Боже здоров'ячко, ой, дай Боже віку. Насамперед, люба сови, вітав чоловіку. Насамперед, люба сови, бо файно цілує. А вітавши чоловіку, бо дітей будує. Полюбила мамкою Юру-Юру, біда знала, я не знала Юркову натуру. Біда знала, я не знала, що він буде пити, що він буде в карти грати, молодець любити. Я ще маю на забаві мовчити, мовчити, боріючи з чоловіком на пиші хочити. Ой, поплаю, білі вівці, поплаю, поплаю, а я спала з музикантом, під весені таю. А я спала з музикантом, засвітили зорі, а він пішов у долину, а я пішла до горі. Тебе люблю, і тебе люблю, та й то був си тішу. Якби с мені відповіла, б менсю завішу. Якби с мені відповіла і сказала лишею, то я й піду і си завішу другої на шию. Молодечко, молоденька, молодечко люба, Україна така бідна, а ти така груба. Мовчать
черганівські люди. Файним людям файно спиться, файним людям файно сниться. Файні файних просять гості, файні файно миють кості. Файні файні файно роблять, у горілці файно топлять. Ой, так, так. Миють п'яті файно газді, їх за образ можна класти. Миють файно говорити, миють файні ями рити. Я тих файних файно знаю, я їх файно обминаю, і не п'ю я з ними вина. Файно слабша половина. Файно, Любко, обкидай, но поцілуємося файно. А хто заздрить, тот звичайно забурчить, що то не файно. То коли ми файні люди, то співаємо, файно буде.